платимо буде ще помилку. Згідно пункту 6.2, якщо жодна із сторін за 30 календарних днів до припинення дії договору не звернулася до іншої сторони або до мене, або я до них, з приводу розірвання або продовження договору, дія вважається автоматично продовжена до 31 грудня наступного календарного року. Так, дія договору, да, але акт вводу мав бути до 20. Мав бути, значить. Но згідно договора повинно бути мене профінансовано. Договора заключено 11 мільйонів, і з нашим товариством заключено тільки на 6 мільйонів договор. 5 мільйонів не дофінансовано. Це не планово було. Тому що по першому проєкту, те, що Євросоюз зафіксував, це тільки 2 етажі. Так, так. Правильно? Правильно. Правильно. Точно так. Потім ми виділяли вам із районної ради, то є сива в агенції. Да, на третій поверх. На мансард. Так, да, на мансард. Да. 500 тисяч і 600 тисяч. Це так в рішенні записано, що на строїтельство госпіса. Просто агенція взялася за цю роботу. В принципі, його робота що? Влучати інвестиції в нашу країну, правильно, в наш район, а не строїтельством. Вони так заблукали світлі строїтельство, що вони самі не знають, що вони роблять. Чи строять, чи гроші крадуть, і що роблять. Розумієте? Тому що якщо тепер пан говорить, що вони отримали 6 мільйонів гривень, і ще не додали їм 5, розумієте, так куди ділись гроші? Ну, я думаю, що новий директор розбереться в цьому, якщо не зможе, сам то будемо допомагати йому, що куди ділись ці гроші відсюда. За 700 тисяч євро цю будівлю реально було довести до кінця і за 700 тисяч євро це можна було б створити за кот, а не за 3. Понимаете? Потому что три такие объекты. Потому что если вы зайдете внутрь, там еще столько работы, столько еще надо делать. Деньги потрачены, сроки все прошли, а имеем то, что имеем. У нас перед Евросоюзом не выполнены обязательства на 31, не будут выполнены на 31 декабря. И в связи с этим мы попадаем в неприятную ситуацию. В лучшем случае у нас несут черный список, но как бы закроют объект в том виде, в каком он есть. А в худшем, по контракту, мы тогда будем, государство Украины будет выплачивать 100% средств обратно. Это миллион, ну не миллион, это общий контракт на 1 087 000. Получено там было с учетом польского хосписа порядка 900 тысяч. Нет, еще польский хоспис. Порядка 900. 900 тысяч евро. Ну, почти, чуть меньше, может быть. Mm-hmm. Чуть меньше. Чи є якийсь алгоритм, як виходити з цієї ситуації? Я сейчас в контакте с Варшавой. Они, конечно, теперь уже разговаривают сквозь зубы, потому что им до последнего момента говорили, что здание готово на 95%, и все будет введено в эксплуатацию, и будет запущен хоспис. Ну, вы видите, что... Вы еще внутрь зайдете, посмотрите, что это невозможно. Тем более, что здесь нет коммуникаций пока никаких. Если реально, то полгода. А полгода, потому что месяца три в лучшем случае займут оформление бумаг. Здесь с газом вообще непонятно, что надо этим заниматься, электричеством надо покупать. Но, кроме этого, еще нужно финансирование дополнительное. Ведь его накрутили в связи с изменением проекта и, значит, постройкой мансарды и хозблока. Ведь вы понимаете, что на 25 человек, вот это здание на 25 пациентов, на 25 пациентов. Здесь окон больше. Еще дополнительно к нему вот этот хозблок, в котором прачечная, котельная и кухня, потому что столовая таким больным не нужна, они питаются, они лежачие, они питаются как бы на месте, то есть это кухня. Все это могло поместиться в одном здании, и мансарда с актовым залом, я не знаю, кому пришло в голову и зачем нужен актовый зал здесь. 2,5 года стройки, здесь куча денег, потому что то, что вам говорят 6 миллионов, это по второму контракту был еще первый контракт. Ведь вам подрядчик не говорит, по первому контракту было 4,5 миллиона, а это по тем деньгам где-то 400 с лишним тысяч евро. Ведь это же был 2013 год. Евро был по 10. Значит, тут два контракта, да? Тут все вся хитрость. Я вам объясняю, что в 2013 году в начале был объявлен тендер. Этот подрядчик выиграл тендер. С 1 июля 2013 года он начал стройку. Предварительный контракт был на год. Потом путем дополнительных соглашений, пересмотров каких-то и так далее, вся эта стройка протянулась 2 года. Через 2 года они разорвали контракт. Летом этого года они разорвали контракт, объявили новый тендер, и новый тендер опять выиграл этот же строитель. И они 3 месяца назад подписали контракт о том, что он за 3 месяца обязуется ввести здание в эксплуатацию. Да, было тимчасово призупинити. И это где стоит Сантехника? Нема, нема. Нема. Сантехника тоже. Да, там 200 тысяч треба на Сантехнику. Да, да, да.
Значить, розумієте, цей об'єкт складається з двох грошей. Грошей Євросоюзу, яких залишився ще мільйон з чим-то в цьому, як його в агенції, і 5 мільйонів бюджетних. Це красиховар, це вода, це каналізація, це комунікація. Комунікація, так, це електроенергія. Оце бюджетні гроші залишилися. То нам треба 6 мільйонів для завершення. Реально агенція має трохи більше 1,5 мільйона на рахунку, а всі інші то за рахунок бюджету. І максимум, що ми домагаємося від Євросоюзу, аби нас не зобов'язали повернути ті 800 тисяч євро. Агенція виставляла нам, тобто розказувала так, що воно буде задіяна земельна участка і здання, тому що тут стояло двохэтажне здання з кришею, що це буде зараховано в нашу участку 10%. Потім Шевчук Володимир Анатольович сказав, що це не проходить через Євросоюз, а треба частку в грошах. 10%. Добре, 10% це не великі гроші, побірує і районна рада стільки видасть. Розумієте? Просто тут іще йде, що це все мало би робити обласна рада.